Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! От випустили наших дівчат трохи погуляти. Зробили їм невелику таку загородку. Ну як форка є, Спарта з коліною. Був час трохи сьогодні. Поліна не дала зняти з себе шнурок. Якщо буде її зловити. Що, Спарта? Пускали Алана сьогодні, та й думаємо, ми їх трохи пустимо. Чотири лошиці, думаємо. О, не пушкани. О, мама. О, мама. Тр. О, Поліна. Вони докусі не набігають тепер. Не дадуться зловити. Ні. Зволю трошечки. О, наша Спарта така. Спарта жеребна. Де що маю? Я щось маю, Поліна, дивись. Наполя. Три сестри, різниця рік, рівно. Та 9 липня, а ця 17 мала липня, на рік різниця. Та 9 липня буде мати 4 роки, а та буде 17 мати 3 роки. Ось такі дві кобили, пустили трошки, аби м'язи розслабили. А ці можуть зараз ходом піти, та там хтось слід зробив. Хащами. То не Алан, щоб він. Він затурканий. Ай, мандрука, гай. То дідово така мочок. Мочок, дідово така варгуля. Варгуля. Отакий перед має Полінка. О, варгулька. Ну, кліщиків нема вже. От. Нема, кліщиків нема. Що, Спарта, ти дася? Не, та Спарта дика. І та дається. Ну. Спарта дика, патла, ти каю, риба виросла. Я бастер. Ні, але вже все вимазали. Як свині в машині. Лягають спати, як хочуть собі. Вчора розламали патик двоє, та й спали, як хотіли. Ходи, потлач. Ходи, потлач, ходи. Де, не бійся, ніхто тебе не б'є. Там. Та йди пити води і хоч би що. Не ще й бо там прорвуть зараз. Я прийду, не знаю, додому прийду, де прийду. Ось такі лошиці. Випустили третю і туту. Динозавра? І вивезти її. Підіть як хочете.
Дивіться, що багато за ними не копав, за нею. Можете дати. Поліна! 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 Ходи, Поліна, ходи. Нюхають, а ти пасуть. Пасти хочуть. Зараз вашу третю приведуть, знову буде голоп. Лошиці так жеребні. Все жеребне в Порубінові. Тільки одну маємо жеребну, так як по Парижові. Сестриця. Вони за нею женуться, ви не пам'ятаєте, що вона була від них бита постійно? Я знімаю. Ну? І за нею хотів. Правильно, а нема що. Опушені в роті. Ех, а куди? Та й хочу копати, видиш? Спарта. Спарта й хочу копати. Але не лишає сестер. Земля замерзла.
Ви там зав'язали, тату? Там хай вони помало йдуть. Там побачиш, що там зав'язано. Понюхають, що там шнурок натягнутий. І втічуть. Пуша! Поженіть цих решту. Треба буде на другий раз і там закрити. Пішла, вона вже дивилась, тату. От. Яка в нас сьогодні прогулянка була. Не у нас. А в дівок. Трохи побігали, ще зараз їх лишимо, якої півгодинки, годинку найбрикай. А потім назад. Та й такі справи. Тому будьте всім... здорові, веселих свят вам, щасливий новий рік, слава Україні, всього найкращого, миру вам, до зустрічі.